НАТО вступилися за українських моряків. РФ закликали негайно звільнити бранців. 500 євро як раритет. У ЄС припинять друкувати найцінніші банкноти. І 26 загиблих, сотні заарештованих та Радбез ООН. Ситуацію у буремній Венесуелі оглянуть наші журналісти. Актуальні та важливі події дня оглядаємо в новинах на Інтері у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Насамперед, маємо втрати на фронті. Один армієць загинув, четверо отримали поранення у результаті підступної атаки бойовиків. Сьогодні вранці у районі селища Катеринівка на Луганщині окупанти обстріляли з протитанкового ракетного комплексу автівку з українськими захисниками. Наші військові відкрили вогонь у відповідь, завдавши противнику втрат. Знищено двох та поранено одного окупанта. Минулої доби російські найманці з мінометів 120-го калібру били по армійських позиціях поблизу Кримського. Загалом минулої доби зафіксовано 9 ворожих обстрілів. Ворог вів вогонь із гранатометів та стрілецької зброї в районі Водяного, Чермалика, Мар'їнки та тричі поблизу Павлополя. Минулося без втрат. За інформацією розвідки, протягом доби знищено 5 бойовиків. Черговий безпілотник на Приазов'ї виявили українські військові. За допомогою засобів радіотехнічної боротьби нашим захисникам вдалося його приземлити. Військові інженери обстежили літальний апарат і з'ясували, що це гранат-2, виготовлений підприємствами російського військово-промислового комплексу. Основне його призначення – розвідка та коригування вогню. Такі безпілотники активно постачають із РФ незаконним збройним формуванням на Донбасі. Тепер українські експерти вивчають дані його записів. Його тактико-технічні характеристики. НАТО закликає РФ звільнити незаконно затриманих у Керченській протоці українських моряків. Про це нарадіє Росія. НАТО заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, звільнення українських моряків, які були захоплені в результаті російської воєнної агресії, могло би стати найкращим кроком у напрямку деескалації ситуації у Чорноморському регіоні. Союзники по НАТО у чергове закликали Росію забезпечити свободу судноплавства і навігації та висловили повагу до територіальної цілісності та суверенітету України, включаючи її територіальні води, підкреслив Столтенберг. Нагадаю, 25 листопада російські прикордонні кораблі у районі Керченської протоки обстріляли і захопили 3 українських військових кораблі, які здійснювали планові перехіди з Одеси до Маріуполя. У полон потрапили 24 наших моряків. Зараз вони перебувають у СІЗО у Москві. Усі моряки визнали себе військовополоненими. Країни НАТО збільшать оборонні витрати на 100 мільярдів доларів. Про це генеральний секретар організації Єнс Столтенберг заявив на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. За його словами, з 2016 року європейські союзники Альянсу і Канада додатково витратили на оборону 41 мільярд доларів. До кінця 2020 року ця сума вже зросте до 100 мільярдів. Столтенберг також нагадав, що союзники НАТО показали єдність у справі контролю над озброєнням, одностайно засудивши порушення Росією ракетного договору. У ЄС більше не друкуватимуть банкноти номіналом 500 євро. Із 27 січня їх випуск припинять 17 із 19 країн Євросоюзу. З 26 квітня до них приєднаються ще й Німеччина та Австрія. Попри припинення друку, банкноти залишаться законним платіжним засобом на території Єврозони і збережуть свою вартість. П'ятисотки продовжуватимуть обмінювати банки Єврозони та України. Нагадаю, рішення про завершення випуску банкнот ухвалили у травні 2016 року. За офіційною інформацією Європейського Центробанку, тільки третина усіх випущених купюр у 500 євро перебуває в обігу. Решта лежать у банках або під матрацами європейців, чи використовуються у кримінальних оборудках. Парламент Греції ратифікував угоду з Македонією про зміну назви останньої. Тепер країна буде називатися Республіка Північна Македонія. Набуття чинності угодою покладе край одній з найтриваліших у світі дипломатичних суперечок, яка розпочалася майже 3 десятиліття тому із проголошенням Македонією незалежності. З 91-го року Афіни заперечували, що Македонія має право носити свою назву, оскільки Греція має одноіменну провінцію, яка в давні часи була колискою імперії Олександра Македонського.
Сполучені Штати скликають Раду безпеки ООН щодо Венесуели. Про це повідомили у представництві США при організації. Екстрене відкрите засідання відбудеться завтра о 9 ранку за місцевим часом. У ньому може взяти участь держсекретар США Майкл Помпео. Європарламент свою думку стосовно ситуації у Венесуелі висловить наступного тижня. За три дні протестів в Україні тим часом вже 26 загиблих та сотні заарештованих. Сутички на вулицях не вщухають. Деталі відомі на тепер, розкаже Аліса Орлова. Уже третій день поспіль на вулицях венесуельських міст неспокійно. Люди зводять барикади, роблять коктейлі Молотова та запалюють домові шашки. Силовики натомість застосовують сльозогінний газ і відловлюють усіх нелояльних до Ніколаса Мадура та його уряду. Утім, мітингарі здаватися не збираються, кажуть, стоятимуть до останнього. Боротьба триватиме довго. Ви бачите, вони нас затримують. Вони можуть заарештувати нас хоч 100 разів. Ми все одно повернемося на вулиці і не підемо звідси, допоки не доб'ємося змін. Я розумію, що уряд зараз вдаватиметься до найбільш відчайдушних методів, та йому нас не перемогти. За свободу нашої країни ми більше не хочемо Мадуру. Ми вже настраждалися через нього. Та Ніколас Мадуро міцно тримається за президентське крісло, незважаючи на революційні настрої у суспільстві. Каже, достроково зрікатися влади не збирається за жодних умов, а відповідальність за заколоти покладає на західні країни на чолі зі США. Через це учора розірвав зі Сполученими Штатами дипломатичні відносини, а сьогодні закрив посольство Венесуели у Вашингтоні. Я думаю, ніхто не має сумнівів, що Дональд Трамп хоче здійснити державний переворот у Венесуелі, хоче скоїти злочин проти демократії і народу Венесуели. Дональд Трамп у всьому своєму божевіллі вважає себе світовим поліцейським. Він певен, що є начальником Латинської Америки і усього Карибського басейну. Та попри твердження Мадуро щодо втручання зовні, пригнічені настрої в венесуельському суспільстві панують уже давно. За час його керування з країни виїхало близько 15% населення, а інфляція досягла рекордних 1 300 000%. Глибоку кризу переживають буквально усі галузі економіки. Час для дебатів сплив. Режим колишнього президента Ніколаса Мадуро є нелегітимним. Його режим морально збанкрутував. Він економічно некомпетентний і глибоко корумпований. Я повторюю, режим колишнього президента Ніколаса Мадуро є нелегітимним. Тому ми вважаємо всі його дії незаконними та недійсними. Відновити демократію та реанімувати економіку венесуельцям нині обіцяє Хуан Гуайдо. 35-річний лідер Національної асамблеї. Напередодні він просто неба присягнув на вірність народу та оголосив себе виконувачем обов'язків президента країни. А Ніколасу Мадуро за умови добровільного зречення пообіцяв повну амністію. Гуайдо стрімко заручився підтримкою майже 80% населення Венесуели та світових лідерів, зокрема США, Канади та більшості країн ЄС. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. Дональд Трамп готується запровадити режим надзвичайного стану вздовж південного кордону Сполучених Штатів. Про це повідомив телеканал CNN, що отримав у своє розпорядження внутрішні документи з Білого Дому. Журналісти зазначили, таким чином президент зможе без рішення Конгресу отримати гроші для будівництва стіни на кордоні з Мексикою. Адже саме фінансування огорожі стало причиною його суперечки з демократами та, як наслідок, урядового шатдауну, який триває вже понад місяць. Напередодні речниця Білого Дому укотре підтвердила, президент США не схвалюватиме федерального бюджету, якщо кошторис не передбачатиме грошей на побудову стіни. Посилити військову допомогу Україні та зупинити будівництво газогону «Північний Тік-2» закликали американські сенатори президента Трампа. Та ухвалили відповідну резолюцію. У документі пропонують зміцнювати морські можливості України та запобігати російській агресії. Також сенатори закликали НАТО та США посилити військову присутність у Чорному морі. Зокрема, провести спільно з союзниками операцію для забезпечення свободи навігації у Чорноморському та Азовському басейнах. А разом з тим продемонструвати підтримку міжнародно визнаних кордонів. У Варшаві в автоматах з продажу квитків з'явиться українська мова. З такою ініціативою виступив бурмистр Варшавського району Воля Кшиштоф Чалковський. Він підтвердив, у польській столиці проживають десятки тисяч українців, які навчаються, працюють і, головне, платять тут податки. Таке рішення повинно показати. Варшава дбає про комфорт усіх своїх мешканців. Українську додадуть у меню автоматів ще до початку березня. Раніше українську мову обслуговування в автоматах з продажу квитків на громадський транспорт запровадили Познань і Лоць.
Нова автомобільна траса від Запоріжжя до Маріуполя та підвищення потужностей залізниці на Маріупольському напрямі вже цього року. Втілити масштабні інфраструктурні проекти планує уряд. Про це на нараді з представниками Мінінфраструктури, Мінфіну та Укравтодору повідомив Володимир Гройсман. Підтримати громадян українського Приазов'я і сприяти економічному розвитку регіону, що постраждав від російської агресії, пріоритет для уряду, наголосив прем'єр. Ну, а крім того, він повідомив, що домов про приїзд оціночної місії ЄС, яка має розглянути представлені урядом проекти із підтримки Приазовського регіону. Місія ЄС працюватиме в Україні з 27 січня по 2 лютого. Ми домовились, в тому числі під час останнього візиту до Брюсселю, що наші європейські партнери спільно з нами допоможуть нам реалізувати, пришвидшити реалізацію ряду інфраструктурних проєктів. У нас вже заплановано на цей рік. Це автодорога Запоріжжя-Маріуполь. Ми передбачаємо там 1 мільярд гривень інвестицій. Від початку виборчої кампанії 37 осіб подали документи до ЦВК для реєстрації кандидатами на пост президента. 19 із них уже зареєстрували. У прес-службі ЦВК повідомляють, що всі кандидати є самовисуванцями. І сьогодні Ірина Богословська, народний депутат України 3-го, 6-го і 7-го скликань, подала документи до Центрвиборчкому. Її заявка стала 38-ю. У свою чергу Інна Богословська вважає, що система подання документів є застарілою. Тому цей процес хоче зробити електронним. Всі мої переговори і зустрічі будуть записуватися і будуть фіксуватися. Я відмовляюся від власного житла і буду проживати в офіційній резиденції, щоб у жодної людини в Україні і в світові не виникло підозр щодо порядності і відкритості нового президента. Ну, а на порозі Центральної виборчої комісії Інну Богословську зустріли соратники та прихильники, привітали її у незвичайний спосіб, подарували цуценя породи бігль на знак підтримки. Саме про такого, каже Богословська, вона мріяла вже багато років. Домашні улюбленці в разі необхідності тепер мають шанс на ефективну медичну допомогу. Щоправда, переважно у столиці. Єдиний в Україні банк крові для тварин функціонує у Києві. Його відкрили при Національному університеті біоресурсів та природокористування. Утім, навіть один такий заклад уже краще, адже до його появи донорів для своїх утриманців власники повинні були шукати самостійно. Це Рой. І він врятував життя кільком чотирилапим. Здавати кров Марина та Влад приводять свого улюбленця не вперше. Став донор у столичному банку крові. Тут переливають кров тим, у кого відбулось зараження. Скоро в нас весна і багато буде випадків з кліщами. І щоб допомогти другим собачкам, ми вирішили, що зможемо, то з радістю допоможемо. Тим паче, що в нас така порода, яку бояться дуже багато людей. Це стафи, підбулі. Ми вирішили знищити цей стереотип, що собаки – вбивці. Ми – собаки-спасателі. Процедура займає всього 15 хвилин. Собаку заспокоюють і забирають 350 мл крові. Лікарі кажуть, процедура абсолютно не шкодить тварині. Після цього роблять необхідні аналізи та відправляють кров у центрифугу, щоб розподілити на компоненти. Якщо ми використовуємо кров, яка перевірена нами і переливається, то ми тварин практично 100% спасаємо. Якщо кров не перевірена, то може переносити різноманітні інфекційні захворювання. За це кошти ми не отримаємо, але це наше призвання ветеринарного лікаря – лікувати тварин. Такий банк в Україні лише один. У спеціальних холодильниках тут зберігають плазму та тромбоконцентрати. А ще мають спеціальні контейнери, які дозволяють доставити кров чотирилапим пацієнтам. Донорів для переливання, кажуть лікарі, обирають ретельно, адже для цього підходять не всі. Донор повинен мати вагу 25 кілограм. Тварина повинна бути вакцинована, щеплена проти вірусів і проти сказу, мати вік від 1 року. І, в принципі, перед забором крові здається аналіз крові. За півтора року існування банку крові вдалося врятувати близько 200 тварин – це собаки та коти. Нині ж, за словами медиків, вони працюють над тим, аби надавати допомогу і іншим тваринам. Івана Іліна, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер.
Нові рахунки за опалення отримують українці вже на початку лютого. Через дорожчання газу зросли тарифи на теплопостачання, зокрема для киян на 22%. Про це попередили керівники «Київтеплоенерго». Для будинків без лічильників тариф виріс до 38,5 гривень за один квадратний метр опалюваної площі. Аби зекономити, людям рекомендують утеплити будинки і встановити індивідуальні лічильники або ж розподілювачі, тобто спеціальні датчики. Вартість природного газу було збільшено на 26%. Відповідно, не тільки наше підприємство, а всі підприємства комунальної теплоенергетики нашої країни повинні були скоригувати існуючі тарифи. В структурі діючого тарифу газова складова, тобто вартість палива в вартості одиниці гігакалорії складає 80%. І відповідно, збільшення вартості природного газу на 26% призвело до адекватного збільшення кінцевого тарифу для споживача. Військова вантажівка із боєприпасами потрапила в ДТП на Черкащині. Аварія сталася сьогодні вранці в самому центрі села Княжа Звенигородського району. Автомобіль рухався у колоні, яка перевозила снаряди. На греблі місцевого ставка автівку знесло у кювет. У результаті небезпечний вантаж розсипався по узбіччю, а водій зазнав численних забоїв. Зараз він під наглядом медиків, життю нічого не загрожує. А от причини ДТП вже з'ясовує військова прокуратура. Щоправда, офіційних коментарів від слідчих поки що немає. У військовій частині заявили, що попередньо причиною аварії стала слизька дорога та цивільна автівка, яка на спуску траси підрізала колону. 145 тисяч будинків на півдні Австралії залишилися без електрики через аномальну спеку. До аварій на лініях призвело активне використання кондиціонерів. Температура у Південних Штатах вже перевищує 48 градусів Цельсія. До такої позначки стовпчик термометра не піднімався вже 80 років. За останню добу через спеку до медиків звернулися 44 людини. І про інші події у світі у нашому короткому огляді. Кількість жертв повені в Індонезії зросла до 59. Ще 25 людей вважають зниклими безвісти. На провінцію Південне Сулавесі обрушилися потужні зливи, що викликали сильні повені та суви. Опади призвели до швидкого підйому води на річці Джанебаранг. Вода почала переливатися через одну з найбільших у регіоні дамб Білі-Білі. Відтак повінь зачепила 10 міст та селищ, зокрема і столицю провінції Південне Сулавесі – Макасар. 4 тисячі місцевих жителів були змушені покинути свої будинки. Наразі вживають всіх можливих заходів для ліквідації наслідків стихії. Над відомим турецьким курортом Анталія пронісся смерч. В результаті буревії загинула 13-річна дитина, ще 8 людей отримали поранення. Стихія зачепила сільськогосподарські райони Фініки і Кумлуджа. Величезний вихор зносив дахи будинків, виривав з корінням дерева і підіймав у повітря автомобілі. Пошкоджені будівлі та лінії електропередач. На деяких шосе зупинили рух. Як запевняє місцева влада, райони Анталії зі знаменитими курортами майже не постраждали. До ядерної півночі залишилося 2 хвилини. У 2018-му стрілки символічного годинника судного дня не стали переводити. Хронометр вимірює час, що залишився людству до загибелі. Зараз він все ще показує 23:58. За 70 років існування годинника його стрілки змінювали своє положення 23 рази. Останній раз без 2 хвилин на північ він показував у 1953 році. Так учені-атомники відреагували на проведене Вашингтоном випробування водневої бомби. Паризький аеропорт евакуювали через туфлі. Приводом для паніки стало взуття з підсвічуванням в багажі журналістки. Охоронцям воно нагадало детонатор. Співробітники аеропорту оголосили евакуацію 2 залів 4-го терміналу і викликали саперів. Однак виявилося, що сполох викликала пара модельних туфель, а підозрювана працює в модному журналі. Тривога була скасована тільки через 3 години. В результаті інциденту затримали кілька рейсів. Сукні Катрін Диньов пішли з молотка майже за 1 мільйон євро. Про це повідомили на сайті аукціонного дому «Крістіс». У колекції французької акторки було понад 300 нарядів. Найдорожчим лотом виявилася сукня, у якій Диньов познайомилася з режисером та сценарістом Альфредом Гічкоком. У 1969 році її продали за 42,5 тисячі євро. Це у 10-ро дорожче від стартової ціни.
Американська космічна агенція НАСА визнала, досі не може відновити зв'язок із марсоходом Opportunity. Його місії сьогодні виповнюється 15 років. Останній сеанс зв'язку з апаратом відбувся торік, у червні. На червоній планеті саме зароджувалася потужна пилова буря. Відтак марсохід мав перейти у режим стендбаю, оскільки через пил в атмосфері сонячні панелі не могли зарядити його. Вивести станцію з такого режиму поки що не вдається. Індія запустила у космос найлегший супутник у світі. Наносупутник Каламсат важить трохи більше кілограма. Він являє собою куб зі стороною 10 сантиметрів. Апарат названо на честь одного з творців перших ракет Індії – Абдула Калама. Окрім найлегшого супутника, ракета-носій також вивела на орбіту набагато важчий вантаж – 740-кілограмовий апарат моніторингу поверхні Землі для Міноборони Індії. Запуск відбувся з космічного центру на острові Шрі-Харікота в Бенгальській затоці. Сьогодні день святої мучениці Тетяни. У храмі, зведеному на її честь в Одесі, відбулася урочиста літургія. На службу прийшли і студенти, адже Тетяна вважається їхньою покровителькою, а після на всіх охочих чекав обід. Причому страви готували самі студенти. На благодійний обід прийшли десятки людей, насамперед похилого віку, які потребують допомоги. Одне діло, вони отримують образування. И мы даем хорошее образование. Второе дело, чтобы они еще были духовно чувствительны. Вот когда мы научим их чувствовать боль другого человека, это будут хорошие специалисты, это будут хорошие юристы, хорошие психологи. Это, наверное, самое главное. Я от всей души с этим праздником поздравляю. Как сам бывший студент, я хочу пожелать легких сессий, потому что святая Татьяна всегда помогала приличным студентам, и я уверен, поможет и дальше. У Трускавці на Львівщині стартували міжнародні змагання із хортингу. У турнірі взяли участь 6 країн. Про бої за козацькими правилами розкаже Христина Гашенко. Раунд у 3 хвилини і перемогу отримує 12-річний киянин Артем. Хортингом хлопець займається 7 років. Каже, сьогодні у нього сильний суперник. Він витривалий, у нього сильні руки. Він пробиває добрий корпус. Правила хортингу унікальні, розповідають у федерації, адже основи запозичили у козаків, тож техніка наближена до реального бою. Хортингу правила змішані, є присутня ударна техніка рук ніг, можна виборювати перемогу, знаходячись в партері. Больові прийоми, задушливі, дуже великий арсенал усіх прийомів, які можна використовувати для здобуття перемоги. 10 років тому Едуард Єрьомінко запропонував ідею хортингу як нового виду спорту Міністерству культури та спорту України. І її погодили. Нині в країні хортингом займаються тисячі молодих спортсменів. На даний момент в Україні хортинг є в усіх областях. Багато, навіть села відкривають, директори шкіл, в далеких селах. Їм подобається, що це саме українське. Набрав популярності хортинг і у світі. Його опанували у 27 країнах, зокрема в Таїланді, Іспанії, Пакистані, Кіпрі. Втім, одне з найголовніших завдань, кажуть у федерації, це визнання хортингу на рівні Олімпіади. Попередній чемпіонат світу у нас був в Латвії. В цьому році чемпіонат світу буде відбуватися на Кіпрі. Тобто географію ми розширюємо з кожним роком все далі і далі і далі. За Кубок світу з хортингу 6 збірних боротимуться ще 2 дні. У неділю визначать найкращих. Медалі отримують і ті спортсмени, які показали найвищі результати у змаганнях. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. І це всі повідомлення наразі. Рівно о 20-й годині на вас ще чекають подробиці тижня. Я прощаюся з вами на тиждень. На все добре.